Підсумуємо події суботи, 13 травня, у інформаційній програмі «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Проєкт енергоефективності, економне тепло, ID-картки, пластиковий паспорт – не та, що народила, а та, що виховала – День матері. Пластика, грація та відчуття ритму, змагання зі спортивного танцю. Народне надбання, музей, скарбниця. Зекономлені субсидії українці зможуть отримати готівкою. Невикористана субсидія на газ і електроенергію, які використовуються для побутових потреб, газова колонка, плита, світло залишається на рахунках субсидіантів. Про це йдеться на урядовому сайті. Зекономлені 100 кубів газу або 100 кВт електроенергії, які використовуються для опалення будинку, будуть виплачені енергоощадним сім'ям готівкою. В Україні дуже багато родин, які використовують значно менше за виділені державою соціальні нормативи. В результаті за рік на рахунках таких субсидіантів накопичується чимала сума невикористаної допомоги, повідомляє прес-служба уряду. За минулий опалювальний період сума невикористаних субсидій становила понад 14 мільярдів гривень. Закарпатці платитимуть за газ за новим тарифом. З 1 квітня поточного року ціна на газ для побутових споживачів Закарпатської області встановлена на рівні 6 гривень 96 копійок за кубометр. Зміна ціни сталася відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 22 березня 2017 року. У навчальних закладах Тячівщини з метою енергоефективності та економії коштів цьогоріч планують запровадити альтернативні види опалення. Це стосується і культурно-освітніх закладів Руського поля. Подробиці у сюжеті Яни Шершун. Підвищення цін на газ та електроенергію спонукають подумати про альтернативні види опалення не лише пересічних громадян. Наприклад, у Тячівській ОТГ вже в другому населеному пункті споруджують котельні. Сировиною для спалення слугуватимуть пелети – біопаливо, яке виробляють з дерев'яних відходів та деяких сільськогосподарських залишків. Завод з виготовлення біопалива знаходиться у місті Тячів. На території міста діє спільно угорське українське підприємство, яке є виробником цього виду опалення. У нас з ними складений довгостроковий договір, і я думаю, що він корисний обом сторонам, тому що ми маємо вчасно і по ціні виробника матеріали для опалення, а вони мають добросовісного платника за свою продукцію. Тому вирішили і в населених пунктах, що входять до складу об'єднаної громади, комунальні заклади перевести на альтернативні види опалення. У Руському полі, де поряд розташовані декілька навчальних закладів та сільський клуб, доцільно споруджувати такі котельні, переконаний голова Тячівської ОТГ. Ми зробили розрахунки і в хорошу копійку нам обходиться опалювальний сезон наших комунальних закладів. А то перше, що ми розпочали, ми дитсадики в місті Тячі вже перевели на альтернативний вид опалення на пілет, і він дає хороші результати. Я хочу сказати, що навіть не дивлячись, яка була ця зима, то процентів під 40 маємо економії в коштах по зрівнянні з роком минулим. Зі слів Руськополівського сільського старости, оплата буде здійснюватися саме за отримане тепло. Ніяких прихованих платежів чи неправдивих показників лічильника. Ми будемо платити фірмі кошти, тобто міська рада виділила фірмі кошти, лише за тепло. От є наведено 21 градус, за 21 градус заплатиться. Нема 21 градуса, тоді ніяка оплата не буде проводитися. Є 18 поставлено вже, значить будемо платити за 18. Об'єкти планують звести до кінця цього року. До речі, окрім нових котелень, заощадити тепло можна буде завдяки енергозберігаючим вікнам, які в одному з ДНЗ вже замінили, а в школі повністю встановити планують найближчим часом. Аналогічні проекти енергоефективності невдовзі планують реалізувати у всіх селах, що входять до Тячівської об'єднаної територіальної громади. Заасфальтовані вулиці, ремонт сільського клубу та амбулаторії – це далеко не весь перелік робіт, які вдалося зробити у селі Тячівка та селі Лази Тячівського району після утворення об'єднаної громади. Більше про зміни після децентралізації у населених пунктах розповість Тетяна Легеза.
Ще донедавна занепалий сільський клуб Тячівки тримався виключно на ентузіазмі його керівників. Щоб привести до ладу заклад, неодноразово звертались до влади. Та в свою чергу розводили руками, мовляв, коштів нема. Неодноразово в відділі культури мені весь час відповідали, нема коштів, бо це прицільковий клуб. І не було коштів. Були кошти лише на районі. Давали там тисячі на будинок культури. Після об'єднання клуб щонайменше зсередини відремонтували. Для дітей з'явились три секції – для гімнастики, греко-римської боротьби та настільного тенісу. Але найбільшою гордістю старости села є ніщо інше, як відремонтована дорога. Вона була розбита, якою не можна було їхати до міста за 20 хвилин. Зараз ви їдете за 5 хвилин. Зробили дорогу 4 кілометри. Завершена дорога шкільна. Також і вулиця Селянська. Це все асфальтовано. Поблизу Тячівки село Лази, на яке так само влада роками не звертала уваги. Після об'єднання в об'єднану громаду тут відбулись не менш вражаючі зміни. Тільки на одне освітлення села витратили 1 400 000. Окремо виділили кошти на ремонт школи та амбулаторії. Ну, на школи давали на поточні ремонти по 200 000, на котли і на ремонт криші округлої 300 000 пішло, і біля 100 з лишнім тисяч пішло на потреби. Маємо лікарів з вищою освітою нове, і сам вузол робиться їм, вікна поміняли. То ми в середині ремонти тепер роблять, це децентралізація. Останні, кажуть медики, закладу амбулаторію ремонтували у 2010-му. Але після нього було багато речей, які необхідно було доопрацювати. Наразі тут тривають такі роботи. Зроблено навіть в Крулі, у нас є ФАП, там ремонти зроблені, вода проведена, бо раніше у нас цього не було. Зробилися ремонти. Наразі в амбулаторії є можливість робити пацієнтам ЕКГ та загальні аналізи. Щодня приймають до 20 людей. Разом з тим, в обох селах громадяни задоволені децентралізацією і сподіваються, що й надалі так само триватиме благоустрій сіл. 25 травня відбудеться чергове засідання сесії Закарпатської обласної ради. Відповідне розпорядження про скликання другого пленарного засідання 7-ї сесії обласної ради 7-го скликання підписав голова Закарпатської обласної ради Михайло Рів'єс. Початок засідання об 11-й годині в місті Ужгороді у залі засідань обласної ради. У період із 12 по 31 травня курсуватиме додатковий поїзд Харків-Ужгород у зв'язку з підвищеним попитом пасажирів на перевезення в період з 12 по 31 травня, зокрема у вихідні дні, «Укрзалізниця» призначила три додаткові поїзди. Поїзд номер 235 Харків-Ужгород курсуватиме з Харкова 12, 16, 19, 23, 26 та 30 травня, з Ужгорода 14, 17, 21, 24, 28 та 31 травня. Квитки на потяг вже в продажу на сайті «Укрзалізниці» та в залізничних касах. До редакції М-студіо звернулися жителі гірського селища Усть-Чорна, що на Тячівщині. Люди кажуть, з початку травня не показує кабельне телебачення через відмову підприємця займатися цією справою. Місцеві залишилися без інформаційного простору. Про проблеми із зв'язком більше у сюжеті Ірини Ковальчук. Уже два тижні жителі селища Усть-Чорна відрізані від інформаційного простору. Люди скаржаться, нема кабельного телебачення. Та кабель у нас, ліцензія закінчилася, тому що дуже дорого ліцензія. І тепер всі супутникові телебачення ми тепер робимо. Антенна дуже дорога, стоїть 1500, то тільки треба купити. 1,5-2 підказують. Бажано би зробити цифре, тому що воно більше рекламіроване, і в нас би тут треба таке зробити. Тепер уже не є кабельного, тепер уже то. Не є грошей на тарілку. Тепер відрізали кабель, і все, не маємося, що дивити. Три канали, он десь вишки, і то у кого як тягне. В районі десь так 1000 гривень поставити тарілку, а для так як для старших людей похилого віку, то взагалі сума не непідйомна. Знають про проблеми з кабельним телебаченням і селищні депутати. Вони, як і інші жителі, зацікавлені у її вирішенні, адже далеко не кожен тамтешній може дозволити собі встановити сателітну антенну. Це дороге задоволення. Телебаченням проблема. Зв'язком теж була проблема. Як поклали нам 3G, то взагалі зв'язок. На даний момент теж зв'язку немає. А кабельне закінчилася ліцензія, то всі сателіти кладуть, що ж робити. Тепер цифрове би треба телебачення, звісно, до нас усюди дивлюся, що люди
На дане аналоги ще йде у нас, три канали йдуть. Аби з'ясувати, чому переважна більшість населеного пункту залишилась без інформації, звернулися до очільника селищної ради. Підрядчик нам надавав нам кабельне телебачення, і ліцензія закінчилася, він далі не захотів подовжувати. І зараз у нас проблема з цим постала. Хотілося, звісно, щоб якщо б було можливість цифрове телебачення, у нас є вишка тут, щоб поставити там мощну апаратуру, щоб три населені пункти мали право населення собі підключати цифрове телебачення. Наразі в селищі готують звернення до відповідних органів, аби допомогли відновити зв'язок з навколишнім світом. Українців у червні очікують два додаткові вихідні. Про це йдеться у повідомленні на сайті Мінсоцполітики. Відповідно до статті 73 Кодексу законів про працю, державними вихідними оголошено 5 червня. 4 червня у неділю святкуємо Святу Трійцю. Відповідно, вихідний переноситься на понеділок. Ще один неробочий чекає українців 28 червня. Святкуватимемо День Конституції України. В обласному центрі військовослужбовці Чопського загону затримали 5 нелегалів зі Шрі-Ланки. Чоловіки розповіли охоронцям кордону, що вже декілька днів перебували в Ужгороді та чекали на переправлення їх до Словаччини, щоб згодом потрапити до Швейцарії. Наразі тривають фільтраційні заходи, а після встановлення осіб іноземців буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Як чоловіки опинилися в Україні та яким чином в подальшому намагалися потрапити до країн Європейського Союзу, мають встановити відповідні органи. Ще 8 нелегальних мігрантів – співробітники відділу по боротьбі з злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми поліції Закарпаття, затримали на 2 орендованих квартирах в обласному центрі. Чоловіки не мали при собі документів, вони зізналися, що незаконно потрапили в Україну у січні цього року. Нелегалів поліція передала в Чопський прикордонний загін, а тепер розшукує місцевих переправників-мігрантів. За фактом розпочато розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В Ужгороді представники Державної міграційної служби вручили школярам їх перший офіційний документ, так звану ID-картку. Для громадян України вона замінила паспорт. Замість звичної паперової книжки тепер посвідчення особи видається у вигляді пластикової картки. Отримують його громадяни України, яким виповнилось 14 років, а це відповідно діти шкільного віку. На врученні ID-карток побували і наші журналісти, які розкажуть більше про умови отримання та переваги нового документу. З 1 жовтня 2016 року в Україні звичні для всіх паспорти у вигляді паперової книжки відійшли у минуле. Натомість наші громадяни почали отримувати новий документ, який посвідчує особу, а саме ID-картку. Видають її з 14 років, тож представники Державної міграційної служби завітали до Ужгородської лінгвістичної гімназії, аби вручити школярам перший офіційний документ. Напередодні учні 9 класу організовано здали всі необхідні документи в міграційну службу. До нас прийшли в школу, прийшли представники міграційної служби і запропонували, внесли таку ініціативу виготовити дітям централізовану ID-картки. Ми, класні керівники, підтримали таку ініціативу і зібрали пакет документів. Я зв'язалася з Іриною Олегівною. Ми зібрали пакет документів і пішли централізовано класом, здали на виготовлення таких карток. Для самих учнів отримати перший документ було незвичним, адже паспорт старого зразка видавали з 16 років, тож 14-річні навіть не думали, що вже матимуть свою ID-картку. Однак такому розвитку подій задоволені. Кажуть, документ потрібний, адже це перший крок у доросле та самостійне життя. Ми ходили з класом, в першу чергу там треба було свідоцтво про народження, прописку, паспорта батьків, і вроді би все. Я думаю, що зручно, що це великий крок, що перший документ як-не-як. Вручав ID-картки учням керівник головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області. Окрім ще тонної інформації, яку ми бачимо, є в кожному документі є відповідний чіп. Звичайно, ми змушені виконувати вимоги Європейського Союзу, в тому числі щодо документів державного рівня.
Одним із головних мотивів введення ID-карток став захист від підроблення, який став практично неможливим. Однак вимушеної заміни документу громадян України, у яких є паспорт старого зразка, закон не передбачає. Починаючи з цього року, в області ID-картки отримали вже більше 12 тисяч закарпатців. 12 травня працівники обласного управління протидії наркозлочинності спільно з працівниками поліції Мукачева у центральній частині міста біля торгівельного закладу затримали під час оперативних заходів двох жителів Мукачева, які збули за 2 тисячі гривень близько 2 грами синтетичного наркотика метамфетаміну. Обидва чоловіки віком 33 та 37 років вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців. Зокрема, були засуджені за аналогічні злочини. В ході розслідування поліція з'ясовує походження наркотичної речовини. Виявлені речовини направлено на експертизу. За фактом поліція почала кримінальне провадження. Обох чоловіків затримали. Наразі вирішується питання щодо оголошення їм підозри у скоєному кримінальному правопорушенні. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На Закарпатті спалили кокаїн, макову соломку, канабіс і синтетичні наркотики. 12 травня на території Закарпатського кінологічного центру працівники слідчого управління спільно з управлінням протидії наркозлочинності поліції, працівниками Служби безпеки України та Центру обслуговування підрозділів управління Нацполіції Закарпаття знищили речові докази у кримінальних провадженнях, слідство за якими завершене і вже винесені судові рішення. Мова йде про наркотичні засоби та психотропні речовини, вилучені правоохоронцями у злочинців. У вогні було знищено кокаїн, стебла макової соломки, канабіс, а також синтетичні наркотики. Аналогічні процедури знищення наркотиків Закарпатська поліція проводитиме і надалі, повідомляють у відділі поліції Закарпатської області. На вихідні синоптики прогнозують сильні дощі та грози. За даними Укргідромоцентру, 13 травня на більшій частині території Закарпатської області очікуються грози, подекуди сильні зливи, град. Під час грози місцями шквали 17-22 метри за секунду. Крім того, за даними синоптиків, впродовж 13-14 травня на річках області очікується підйом рівнів води. 14 травня загалом по області чекають хмарно з проясненням, вночі часом дощ, вдень короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, подекуди град. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, при грозах місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла. З огляду на очікувані погодні умови у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології оголосили штормове попередження. Відзнаки, почесні грамоти, цінні подарунки, квіти. Напередодні Дня матері в Ужгороді вітали усіх матусь. До слова, на сьогодні в області більше 100 сімей, які виховують не лише своїх дітей. Саме в таких родинах опіку, любов та житло знайшло близько 400 діток, яких покинули біологічні батьки. Про зворушливе свято у сюжеті Мар'яни Мартин. В обласному центрі чиновники зібрали у одному залі матерів-вихователів та прийомних мам дитячих будинків сімейного типу. Подякували жінкам за те, що фактично віддали своє життя заради виховання нерідко покинутих на призволяще дітей. За зразкове виховання дітей в сім'ї, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, виявлені при цьому турботу, піклування, високу відповідальність та з нагоди Дня матері і Міжнародного дня сім'ї нагороджуються почесною грамотою обласної державної адміністрації Баркасі Любов Йосипівна. Жінки отримали відзнаки облдержадміністрації та цінні подарунки. Мами-вихователі, у свою чергу, розповіли, що для них означає бути мамою. Я сама з Востока, мій муж з Запада. В місті ми 26 років і вже 9 років воспитуємо 12 дітей. Прошу всіх, хто не безразличний к судьбам дітей, хто має тут можливість, відкривайте свої серця, приймайте дітей, і Бог вас за це благословить.
Серед 40 учасниць заходу і пані Олена. Маючи двох старших донечок, жінка разом з чоловіком вирішили взяти прийомних дітей. Проживає родина в Віршаві. Дві сестрички Рита та Ангеліна, 10 та 11 років. Перший час було важко поратись, однак сьогодні не уявляє свого життя без дівчаток. Жінка розповідає, один із найщасливіших днів у її житті, коли дівчатка назвали її мамою. Спочатку дуже злі прийшли, а тепер такі файні. Люблять нас, допомагають. Діти дуже задоволені, наприклад, нараз не були проти, що ми таку, то всі підтримали. Внуки їх дуже люблять. І з внуком так ходять до школи у один клас. Представники соціальних служб розповідають, держава забезпечує такі сім'ї всім необхідним. Хтось ці кошти використовує для утримання дітей, а хтось, як пані Олена, відкладає їм на майбутнє. На сьогодні в області понад 100 сімей. Саме з їх допомогою знайшли опіку, любов та житло близько 400 дітей. Ми не могли поза увагою залишити таке свято і хотілося, щоб такий захід став для наших матерів пам'ятним. І вони його пам'ятали, і суспільство розуміло, що труд жінки, труд матері є безцінним. Його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю і вдячністю, і повагою до мами-героїні і мами-жінки. Народити на світ, дати життя – це, звичайно, важливий крок для кожного. Однак ще важливіше – виховати, поставити на ноги, навчити бути достойним громадянином держави. І ці жінки роблять це не тільки для тих дітей, яких народили, а й для тих, що за різних обставин залишилися без рідних батьків, за що їм низький уклін. Ужгородський коледж культури і мистецтв відзначив 70-річчя святковим концертом. Захід відбувся в обласному Муздрамтеатрі. Присутнім розповіли про минуле і сьогодення коледжу, який розпочав свою історію у 1947 році в Хусті як технікум з підготовки культосвітніх працівників. А з часом коледж переїхав до Ужгорода. Нинішній колектив – це 107 висококваліфікованих педагогів, майже 300 студентів, які навчаються на 7 спеціальностях. За значний особистий внесок у розвиток мистецтва, високий професіоналізм, творчу діяльність працівникам коледжу вручили грамоти Ужгородської міської ради. У Хусті діти та молодь змагалися зі спортивних танців. Вже в 15-те пройшли змагання серед вихованців клубу спортивного танцю «Еліт». Більше 150 учасників показали свою грацію, пластичність та відчуття ритму. Хто виборов перемогу у сюжеті Вікторії Василинець? Їх називають володарями паркету, танцюристами та спортсменами, адже вони гармонійно поєднують мистецтво та спорт, духовний та фізичний розвиток, власні таланти та вміння, професійність та задоволення. Зараз спортивні танці – один з найпопулярніших видів спорту, тому тих, хто має бажання займатися ним, більшає. Спортивного танцю «Еліт» працює у місті 16 років поспіль. За цей час виховав чималу кількість чемпіонів не лише України, а й за кордону. Адже вихованці клубу неодноразово брали участь у міжнародних батлах і займали на них призові місця. Відбіркові внутрішньоклубні змагання зі спортивного танцю, які відбулися днями, свого роду певний старт на шляху до розвитку. Тож їх проведення дуже важливе та корисне, переконані тренери елітівців. Змагання – це є спортивний ріст. Це великий стимул і мотивація для дітей. Адже в першу чергу у нас в основі спортивний танець. Вже інші хореографії для загального розвитку. Цього року я б це не назвала чемпіонатом, а швидше всього це внутріклубні змагання, тому що приймали участь тільки дітки нашого міста. Чому поясню? Тому що, на жаль, в нашому місці ще відповідної бази ми не підготували. Змагання ж провели в 15-те. Загалом у них взяло участь 150 спортсменів 23 категорій. Змагалися між собою якнайменше вихованці клубу, 4-річні танцюристи, так і старші, 19-річні. Щодо суддів, то серед них були як справжні професіонали, досвідчені тренери, так і учні еліту. І вже моїх учнів запросили сьогодні до суддівства, тому що за результатами чемпіонату України в лютому місяці у Львові в нас два спортсмени отримали кандидати в майстри спорту. Звичайно, це дуже добре і для дітей, і ми гордимося ними так. А запросила своїх колег з інших областей – Ужгород, Стрий, Львів, Київ. І оцінювання проводили тільки незалежні судді. Якщо ти фахівець, розбираєшся в танцях, то, зрозуміло, це не важко. Є деякі такі свої трудності, свої нюанси, але якщо є хороша практика, то оцінювати змагання для мене, принаймні, легко. Саме головне – це музикальність, чувство ритму.
На паркеті демонстрували європейські та спортивні, сучасні бальні танці. Було у них все – емоція, грація, професіоналізм. Перша частина відділення змагань були в основному всі початківці. То видно, що діти перший рік займаються. Дуже хороші, цікаві пари були. Перспективні, видно, діти і емоційно танцюють, і технічно хороші дітки. Тобто перспектива є у цих дітей, що мене вразило, дуже велика кількість дітей. Для одного клубу це досягнення велике. По закінченні першої частини змагань відбувся і флешмоб за участі учасників змагань, їх батьків та диснеївських героїв. Далі нагородження та враження. Вальс, джайв та ча-ча-ча. Мені дуже любиться танцювати. Перше місце. Вальс, ча-ча-ча, джайв. Десь 2 роки. У другому відділенні відбіркових внутрішньоклубних змагань виступили старші учасники. Найкращих по закінченні батлу також нагородили. Оскільки наразі формується команда Закарпаття, то за результатами, ймовірно, визначать і її учасників. Майже 1500 унікальних експонатів нараховує один з сільських етнографічних музеїв у селі Нанково, що на Хущині. Кожен з них унікальний, а переважній більшості вже понад 100 років. Музею присвоєно і звання «Народний». Унікальні експонати бачили і мої колеги. У Нанкові, що на Хущині, 15 років поспіль у сільському будинку культури при бібліотеці діє етнографічний музей «Світлиця». У 2009 році він став народним. Наразі тут більше 1000 експонатів, зібраних місцевими. Усі вони унікальні, кожен – свідок минулого. У нас багато старовинних експонатів, яким понад 100 років. Збиралися по людях, люди нам і тепер недавно принесли оцю свиту нам принесли, я її файно відреставрувала, помила і то. Корито нам тепер недавно. І по людях збираємо не тільки з нашого села, і по сусідніх селах. У музеї відтворено інтер'єр української хати. Така ідея виникла не випадково. Насамперед, організатори хотіли максимально відтворити побут часів минувшини, а також створити власне затишне місце для зустрічей. Часто збираються в нас колективи народні. Приходять, збираємо дітей, щоб провести вечорниці, піроскоби, відродити давні традиції нашого села. І діти дуже з задоволенням ставляться до цього. Вони співають пісні, виконують ті давні ігри, які були давно. Люди давно жили, відпочивали і разом з тим займалися корисною справою. Нанківські вечорниці та колядування – найулюбленіше для однодумців, як великих, так і малих. Адже це не тільки приємне дозвілля, а й внесок у відродження традицій та звичаїв наших пращурів. У давнину не було таких будинків культури, як зараз у нас є. Люди збиралися на вечорниці. У кожній хаті майже були вечорниці. Там пряли, вишивали, співали пісні. І тепер от в цьому музеї багато масових заходів проводиться. Серед речей хатнього вжитку можна побачити лопату, кочергу, рогач, коромисло, чавуну праску та прятку. Серед старовинного вбрання – сорочки, спідниці, навіть вбрання тодішніх наречених. Є тут і головні убори, і скатертини, і рушники, пошиті, виткані та вишиті власноруч. Крім того, чимало виробів з металу, зокрема, це знаряддя праці. Речі з дерева, а це кухонний посуд, діючий ткацький верстат тощо. Скільки треба було труда прикласти, щоб вишити той рушник? Ту сорочку вишиту, і вони були не тільки вишиті, а вони були оберегами свого роду. У світлиці збереження й давня піч, в якій готували їжу, і крашенки та писанки, як старовинні символи та обереги, і скриня, де зберігався святковий одяг, та ще багато чого іншого. Тож усякого добра тут вистачає. Про події тижня, що минає, дивіться у інформаційній програмі «7 днів» з Вікторією Росул. Про що йтиме мова у випуску програми, коротко дивіться в анонсі. День матері, подвиг у сучасному світі, дитячі гроші, контроль за виплатами, ціна питання – життя, про дорогі дороги. Таким був цей тиждень. Я бажаю, нехай прийдешні новини будуть тільки радісними. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всього вам доброго. Бувайте!